З парасолями і з плакатами у руках сотні вірян Московського патріархату та представники духовенства зібралися перед будівлею облдержадміністрації на молитовне стояння. Зібралися з настроєм добитися правди в цій області, в цьому місті, для того, щоб Вінницька обласна державна адміністрація зробила по правді, зробила по вірі і зробила так, щоб перестали проводитися захвати Української православної церкви. Просити Господа, щоб він захистив нас і наші церкви від таких, як би то мовити, рейдерських захватів. Рейдерським захопленням Єлизавета Гринішина називає перехід вірян та приміщення Спасо-Преображенського собору та храму у Луці Барській до Православної церкви України. За таке рішення проголосувало більшість вірян, які підтримують новостворену церкву. Із таким написом на плакаті мітингарі звертаються до Ігоря Салецького. Він начальник управління у справах національностей та релігії облдержадміністрації. Посадові особи надають привілеї ПЦУ та в свою чергу спонукають місцеве населення до обмеження діяльності релігійних громад Української православної церкви. Було проведено загальні збори релігійної громади, на яким прийнято рішення щодо зміни своєї конфесійної приналежності, щодо перевибору керівних органів, щодо прийняття статуту у новій редакції і щодо звернення до управління. На підставі даних документів управління було зареєстровано статут релігійної громади в новій редакції, внесено відповідні зміни до ЄДРПУ. Ми діємо у відповідності до вимог національного законодавства України. Дане питання може бути вияснено між всередині самокерованої релігійної організації виключно в судовому порядку. Прес-секретар Вінницько-Барської єпархії Православної церкви України пояснює, жодного порушення закону не було. Аби знайти компроміс, пропонували Українській православній церкві Московського патріархату здійснювати службу почергово. Московський патріархат від такої пропозиції відмовився. Голосувала релігійна громада. Це не нові люди, це не нова громада. Це стара громада, яка вирішила приєднатися до Православної церкви України. І переважною більшістю голосів проголосувала за це. Тому все було згідно чинного законодавства, ніяких порушень в цьому немає. Звісно, вони видають бажане за дійсне і намагаються спровокувати людей. Ми намагаємося йти шляхом миру і компромісу. Офіційне звернення мітингувальників до голови ОДА Валерія Коров'я передали представнику облдержадміністрації. Якщо нас не почують і завтра нам не дадуть відповідь, то вже ми намітили 19 числа зібрати три єпархії, всю Вінницьку область. Ірина Хоходра, Олександр Базюк, новини ЮА Вінниця.